Так, ну він з сусідкою там гризеться, ну, з старшим вдома. От. Та щось вона каже, що він ножом до неї там кидається, ну, не лається там. Він там понаносить сюди цвіти, о, з кладбища там такого, срач розбудено. Мешканці п'ятиповерхівки по вулиці Євгена Тельнова скаржаться на сусідство з безхатьком. Чоловік оселився у підвалі будинку, натягав сюди мотлогу, часто поячить. Зазвичай приходить надвечір і лякає людей. На зауваження жильців прибратися звідси реагує агресивно. Люди кажуть, чоловік оселився тут з осені. Як похолодало, відтоді живуть у страху. А в нього ножик, получиш ножа. Ну і до дітей так пристає, як тут на площадці. І це саме возле магазину сидить п'яний, сюди весь мусор був, раз уже підпал. Треба убрати, тому що дворників, там пісок у дворників, і вони не можуть туди, він не пускає. Кілька раз викликали поліцію. А ж якщо? Ну раз виганяйте, в міліцію визвали, вчора його тут не було. Люди в розпачі, що робити з таким сусідом, не знають. Чому чоловік не йде до соцгуртожитку, не розуміють. Керівник центру ж говорить, бо треба дотримуватись правил. Тут вони можуть переночувати, похарчуватися, прийняти душ, попрати білизну, тобто всі ті послуги, які їм необхідні. І одним із пунктів цього договору є це особи, які в стані алкогольного, наркотичного чи токсичного сп'яніння не приймають. Саме це одна із єдиних причин, за якою особи, які проживають на сьогоднішній день, ми бачимо на вулиці, в під'їзді не хочуть йти, тому що не хочуть втрачати таке повсякденне життя. Голова ЖЕО журналістів запевнив, чоловіка з підвалу виселять. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.